оздоровлення і туризм. Представники Угорщини завітали до Івано-Франківська, аби розповісти медикам та туроператорам про реабілітацію термальними водами. Кажуть, у їхній країні є безліч мінеральних джерел, а традиції з використанням налічують і не одну сотню років. Попри туристичну родзинку, та ще й нагода оздоровитися, адже купання у таких водах значно покращує самопочуття та наповнює організм енергією для повсякденного життя. В угорському консульстві зізнаються, реабілітація може бути корисною для поранених бійців АТО. Звичайно, Угорщина готова надавати допомогу всім військовим, котрі отримали поранення. Йдеться як про фізичні, так і моральні травми. Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді сприятиме розвитку туристичної галузі і, звичайно, допомагатиме шляхом видачі шенгенських віз. Прикарпатські чиновники від медицини кажуть, на Івано-Франківщині подібні термальні води є, але значно менше і на чималій глибині, а їх видобування дороговартісне. Тому ескулапи хочуть дізнатися особливості реабілітації теплими джерелами з наукової точки зору. Такий спосіб, коли людина буде їхати на оздоровлення за кордон, вона буде мати належні рекомендації від лікарів. Треба вивчати їхні досягнення і користуватися, і використати це все для реабілітації як мешканців Івано-Франківської області, так і наших воїнів, поранених в АТО, яких потрібна буде реабілітація, хороша реабілітація після лікування, яке буде вже надано тут, то реабілітацію можна проходити там. Загалом Угорщина посідає 5-те місце за запасами термальних вод у всьому світі. Із подібними семінарами представники європейської країни планують побувати і в інших містах Західної України.